Розпочинаємо чергове засідання виконкому. З 21 члена виконкому присутні 16. Кворум є. На позачерговому засіданні виконавчого комітету 4 питання. Перше – внесення змін та доповнень до бюджету. Його видаткова частина збільшиться на 1 мільйон 280 тисяч гривень. Їх направлять, зокрема, на придбання паливно-мастильних та будівельних матеріалів. Виділення коштів для придбання запчастин та паливно-мастильних матеріалів для нашої поліції, для того, щоб вони могли нести чергування і охороняти наше місто, тому що багато людей виїхало, треба об'їжджати місто і дивитися, щоб ніяке майно людей не було пошкоджене і не постраждало. Також це питання придбання будівельних матеріалів для формування матеріального резерву. Закладають кошти і на придбання 2 водовозів, які забезпечуватимуть громаду водою у разі її відсутності. На сьогодні то, що є в наличі і можуть швидко нам поставити, це один водовоз питьевої води, який розраховано на 9 кубічних метрів, і один технічний. Это то, что мы можем сделать в течение там, полутора недель. Это первое. Плюс как бы наши машины, которыми мы можем задействовать под развоз воды. И на сегодняшний день мы работаем, заключаем, подписываем меморандум намерения о сотрудничестве с французскими донорами, которые готовы также поставить нам необходимое оборудование. Это большие емкости для хранения технической воды, там, своего рода там, надувные резервуары. Это фильтровальные станции, это помпы, насосы, ну, то есть все, что связано, все, что обеспечит программу минимум для наших жителей. На потреби комунальних підприємств передадуть 50 аптечок та 100 препаратів для зупинки крові. Додатково розглянули члени виконкому пропозицію Маргарити Ідрісової стосовно розробки програми для забезпечення тимчасовим житлом людей, чиї домівки постраждали внаслідок обстрілів. Коли люди страждають від таких наслідків, так, ну, звичайно, то і моральний стан не дуже. Свій мешканець рідний надає свою домівку і розуміє проблематику, то ну, я вважаю, що це і буде гуртувати наших покровчан. І я впевнена, що ті будівлі, які вони нададуть для постраждалих, вони будуть збережені. І ми, як міська влада, також будемо і говорити про те, щоб все це було збережено. Ну, а ми зараз будемо розробляти механізм, як компенсувати саме комунальні послуги, тому що люди будуть ними користуватися. Тож, якщо ви готові надати власне житло в оренду для тимчасового проживання тим, чиї оселі було зруйновано внаслідок російської агресії, звертайтеся до контактного центру за номером телефону 0800 300 101.